Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, Україна напередодні 32-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Наш обов'язок – прийняти закон, який відновить державні гарантії і соціальні права людей, які ціною свого життя і здоров'я захищали Україну і світ від ядерної чуми. Фракція Радикальної партії блокує парламентську трибуну з вимогою поставити в порядок денний і розглянути законопроект за номером 4442, який відновлює дію закону про державні гарантії соціального захисту чорнобильців. Ці державні гарантії були скасовані рішенням уряду Азарова у 2011 році. По сьогоднішній день дія закону не відновлена. І будь-які уряди в ручному режимі регулюють виплати чорнобильцям. Ми вважаємо це нечесним і неправильним. Є два рішення Конституційного суду, які зобов'язують, щоб видатки на чорнобильців були передбачені в державному бюджеті, щоб виконувався закон. Ми вимагаємо виконання закону, відновлення соціальних гарантій і державної підтримки для українців, ліквідаторів і постраждалих від Чорнобильської катастрофи, відновлення державного фінансування, харчування дітей у школах, перерахунок пенсій для чорнобильців, відновлення медичного забезпечення і соціальних гарантій. Наполягаємо, щоб законопроект був розглянутий, щоб герої-чорнобильці не побиралися, коли треба йти за ліки, за лікування, за харчування і усі інші проблеми, які пов'язані з чорнобильською чумою. На жаль, чорнобильців залишилось в Україні не так багато. Сьогодні багато хто з них голодує біля Міністерства соціальної політики. Вони вимагають, щоб влада їх почула. Коли влада розказує, що на виконання державних гарантій для чорнобильців немає коштів, красти менше треба. Перекрийте контрабанду на митниці. Мінімум 5 мільярдів доларів отримаємо додаткові доходи до державного бюджету. Проведіть чесний повторний конкурс на продаж 4G-частот. Мінімум 1 мільярд доларів отримаємо до державного бюджету. Припиніть займатися корупцією в нафтогазовому секторі і на комунальних тарифах. Мінімум 5 мільярдів доларів отримаємо до державного бюджету. Верніть гроші з офшорів, куди вивели сотнями мільйонів доларів. Ось вам кошти на чорнобильців, на підвищення соціальних стандартів, на підвищення заробітних плат і пенсій для українців. Тому, щоб були гроші, треба одне – припинити красти і вести зовсім іншу економічну політику. Торгувати не національними інтересами України і не дешевою робочою силою, а готовою продукцією з високою доданою вартістю і щоб українці заробляли в рідній країні. Вимагаємо розгляду законопроекту 4442. Отже, переходимо